І стосовно самоврядування місцевого, зараз є внесений на розгляд Верховної Ради законопроект 1206А щодо поіменних голосувань обов'язкових у всіх радах. Тому що проблема дерибану в чому є, тому що голосують, ніхто не знає, хто і за що. Ви як депутат Верховної Ради, ну, і ваша фракція, вони будете підтримувати цей законопроект щодо обов'язковості поіменних голосувань? Чи є якісь застереження? Застережень нема жодних. У Львові поіменне голосування вже, я знаю, хіба певні останні 10 років є. Тобто для обов'язково нас... всі, так? Так, я вам кажу, ми дуже розірвані, ми взагалі не знаємо, що де робиться. Тому що, коли такий законопроект був внесений, я, наприклад, своїми колегами ми так переглянулися, а що ще, як може бути по-іншому? Ну, дослідження показують, що в Україні 99% нема поіменного голосування. Ні, однозначно, особливо, особливо сільські ради. Всюди. Всюди має бути поіменне. Тобто фракція має позицію, звичайно, що буде голосувати за цей законопроект. Звичайно, бо кожна людина повинна відповідати, і в першу чергу відповідати перед тими, хто її делегував, за те, що вона голосує. Звичайно, можуть бути різні голосування. Звичайно, може бути голосування і в селищній раді, і в міській раді, і в Верховній Раді так є, які є складними голосуваннями. І ти, голосуючи за те чи інше рішення, ти маєш дуже великий внутрішній конфлікт, так? І тоді ти мусиш пояснити. Просто пояснити. Часто це є пояснити складно. Але все одно пояснити людям, чому ти так або інакше голосував, ти повинен. Тому поіменне голосування – це, Боже мій, це найменша проблема, за те, я кажу, проголосувати. Ну, ваш прогноз, який прийме Верховна Рада в цілому? Звичайно. Прийме. Дякую.